Це голос семи священних пагорбів. Я казав мені Сіма з Загреба. Головне ти знайдеш, просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Не забувається повік, що серце пам'ята. І дружба перша, і любов за молоді літа. І ще раз, друже мій, налий за молоді літа. Так вип'єм, друже старий мій, за молоді літа. Це переклад Фауста Миколи Лукаша. Колись його запитали, який з його перекладів він вважає найціннішим і найдорожчим для себе. Він подумав і відповів: напевно, Фауст. Я не дарма взяв уривок з Фауста в перекладі Миколи Лукаша, тому що сьогоднішній мій гість також перекладачка, журналістка, копірайтерка і, звісно, поетеса або поетка, як хочете. В ефірі Ірина Пам'ятай. Привіт. Добрий вечір. Тільки не Ірина, а Іра Пам'ятай. Це псевдо. Іра Пам'ятай. Так. Окей. Справжнє ми не будемо розповідати ім'я. Можна не розповідати. Добре. Почнемо з твоїх перекладів, оскільки ми заговорили за Миколу Лукаша. Мені теж цікаво, я думаю, нашим слухачам, ти як перекладачка, який зі своїх перекладів вважаєш найцікавішим, найціннішим, найдорожчим для себе? Ну, для мене найдорожчі і ті, що мені найбільше відгукуються, є переклади поезії білоруської поетки Гани Комар. А вони є для мене близькими через те, що якби пов'язана з ними певна історія. Я почала перекладати Гану Комар не просто так. Я взагалі білоруську мову не знаю. Угу. Я її не вчила. Але українцям білоруська мова легко розуміється. Легко розуміється, але коли ти починаєш перекладати, то там є свої нюанси, і деякі слова вони вводять оману. Тому що ти думаєш, що це слово так перекладається, а насправді воно не так. І навіть у мене були деякі помилки в першоперекладі до того, як редагувався. Я б навіть сказав, в них багато. Такий шмат речей в них такі є. Так, є. От, ну і про історію, власне, хотіла розказати цю. Просто колись в Купідоні ми сиділи, і тоді був ще живий покійний Метрога. Можливо, угу. Знаєш такого? Я чув. Так. І це він просто, типу, такий, ми сиділи, ще там Гончарук був, і Метрога каже, типу, не хочеш перекласти, типу, Гану Комар? Я така, ну, я ніколи цього не робила. І якось я так погодилась, типу, просто, ну, собі сказала, да, я, типу, перекладу. І почала перекладати, а тоді був початок карантину. Якраз оце перший. І у нас, ну, можна так сказати, був роман з Метрогою. І, але потім, уже коли його не стало, то я вже якби, ну, розуміла, що мені треба просто доперекладати, тому що нібито я йому пообіцяла, і це була така обіцянка. І коли я, ну, закінчила ці переклади, то я розуміла, що я щось зробила для тієї людини, можна так сказати. Ось. Ну, де виходив цей переклад? Виходив десь так, переклад? Так, вийшло не друком, а вийшло в ліцентрі друга збірка, там вірші з другої збірки, бо з першої вже в ліцентрі публікувались деякі переклади. Да, ну, на ліцентрі можна почитати. Мені здається, чи я помиляюсь, чи це правда, що твої вірші публікувались в якихось збірках? Так, це були, ну, це миколаївські збірки, в основному, ну, альманахи, так, ти маєш на увазі? Так, так. Да, там була «Живлюща сила Ямагії», плюс там були ще якісь конкурси,
чесно кажучи, не пам'ятаю, як вони там називаються, ці збірки, я їх не взяла. Іра, пам'ятай, повинна пам'ятати. Повинна, але все навпаки. Потім «Соборна вулиця», альманах був такий, там публікувалася. І буду ось в «Смолоскипівській антології» за минулий рік, то теж там пару моїх віршів буде, бо я четверте місце в новому році посіла. Конкурс? Так. Який? «Смолоскип». Розповідай про це швиденько. Є такий конкурс «Смолоскип». Всі знають в поетичній тусовці. Це дуже популярний конкурс. Я не знаю таких поетів, які б не знали про цей конкурс. І всі хочуть туди подаватися дуже активно. А скажи, на цей конкурс приходять виключно поети? Чи туди можуть прийти люди послухати? Це конкурс, типу, ти просто відправляєш свої рукописи, і там є журі, які складаються з трьох людей, здається, і вони відбирають анонімно тексти, які... Окей, але потім переможці виходять, вони роблять якийсь захід, щоб переможці вийшли на сцену, стали перед мікрофоном? Раніше робили, коли ще не було карантину, і зараз війна. Ну, це обумовлено зараз. Умовами. Але так роблять, нагороди навіть робили раніше, грамоти вручали, це все. На жаль, ти не встигла через ковід. Тоді я ще не зайняла четверте місце, тому... Угу. Дивись, ти згадала про Миколаїв, тому що ти сама з Миколаєва. Так, я з Миколаєва. Я цим пишаюсь. Ну, чудово. В тебе залишились батьки там, друзі? Так, у мене мама там, батька вже немає, мого 2 роки тому не стало. А мама і друзі, так. Ти зв'язуєшся, спілкуєшся, як Миколаїв? Я трошки спілкуюся з друзями, як можу. Типу, якщо чесно, таке життя насичене і швидке, що не встигаєш, на все немає часу. Але з мамою, звичайно, я розмовляю дуже багато по телефону, бо це єдиний спосіб комунікації, і по скайпу інколи. І я її не бачила ще з нового року, тобто, це скоро рік буде. Але я сподіваюся, що скоро я поїду в Миколаїв, бо вже пустили потяг. Так. Ти хочеш поїхати в Миколаїв? Так, я дуже хочу поїхати. Я хочу просто поїхати, побачити місто, бо воно мені дуже рідне, незважаючи на те, що я там не живу, це просто частина мене. Так, я декілька разів був в Миколаєві. Мені пощастило і в клубах бути миколаївських, і спілкуватися. Там є один клуб, я не пам'ятаю насправді його назву, тому що це було до 10-го року, коли я їздив. І в мене там товариші, музиканти миколаївські, Бангі Хеп, такий колектив миколаївський. У мене навіть з ними є. Їх всі знають. Ну, звісно, по всій Україні, бо це відомий миколаївський колектив. Так. От ми заговорили за музику вже. Я бачу у тебе на сторінці власний перефраз, фактично. Червоно-чорний прапор. То наше знамено. Червоне – то кохання, а чорне – пекло дно. Це ти автор? Ні, звичайно. Це повстанська пісня. Так. А ти чула? Це було б непогано. Так, непогано, я не знав про це. Як і більшість наших слухачів, я тобі скажу. Серйозно? Я впевнений. Повір мені, я впевнений. Наші слухачі знають перші 3 строчки «Ой, у лузі червона калина». Так от, я не про передачу, я про взагалі середній клас, українців. Так. Я зрозумів, що це перефраз. Оскільки колись я почув виконання групи «Кому вниз», і вони співали «Бо чорне – то є кров, а чорне – то земля». А може це теж перефраз? Те, що вони співають? Можливо. Мені здається, що це не перефраз, бо це ж аутентична повстанська пісня, яку плач Єремія, Тарас Чубай з зробили альбом «Наші партизани». Угу. І я думаю, що це аутентичний рядок. Давай послухаємо твою аутентику. Мої вірші? Твій вірш. Ой, ладно. Не соромся. Наші слухачі нашої передачі люблять вірші. Так, супер. Це дуже радує. Окей. Перший верлібер прочитаю. У мене, власне, всі верлібри, це я так. Довга, як волосся Діви Марії ніч, занурює серце у непритаманну тривогу. Серце його то пришвидшує стук, то завмирає. Йому не спиться вже 2-й рік поспіль і не через війну, а шалену смуту.
Він пам'ятає, як очі її блискучі переливались бурштиновим сяйвом. Вона кохала його так, неначе востаннє, так, неначе їй завтра не стане на розіп'ятих бруківках сонного міста, так, неначе він останній чоловік у світі, так, неначе Адама любила Єва, тобто самовіддано, неначе дитина. А потім хтось вирішив її у нього забрати. Хвороба, яка прогресувала весь час, не давала спокою, кашель душив її час від часу, все тіло боліло, хотілося померти. Мрії здійсняються. Вона загинула невчасно, підступно і легковажно. Хто тепер буде гладити його шию і прикидатись, що він розумний? Хто тепер буде гоїти його рани, коли снаряд розірветься поруч? Хто буде йому стелити свіжу постіль і говорити «ти мій єдиний»? І йому якось так стало безмежно ніяково, що жінка єдина, яку він дійсно кохав, так підло і підступно його покинула, ніхто не чекав. Він ще довго її згадував, згадував і забував з іншими жінками. Їй не вдавалось згадати, тож він переважно пив і мовчав. А потім він зустрів її, сором'язливу і караоку, ніжну, як кішка, яка муркоче щось про війну, войовничу, як амазонка з планети Едем. Чому вірлібр? Тому що я вчилась, можна так сказати, у мене був вчитель поетичної майстерності, ну, неформальний. Тобто це не то, що там приходиш в школу. Хто він? Михалко Скаліцький. Так. І він, коли я до нього прийшла, я принесла спочатку свої римовані, типу, віршики, і він сказав, що так не треба писати, типу, це все фігня. І він відкрив, власне, для мене світ верлібрів, і я поринула у цей світ, і після цього, якби, ну, я, зараз я пишу ритмізовану поезію, ну, верлібри стали більш ритмічними, можна так сказати, але все одно це верлібри, це не слабота. Ну а що для тебе світ, от ти кажеш цей світ, я відкриваю для себе світ верлібру. Що це за світ такий? Це світ поезії. Поезії просто інакшої. А там, де важливіший, важливіша не форма, а саме зміст. Тобто наповнення. Так, да, образи і символи. Саме наповнення. Ну, тобто те, що ти хочеш сказати, те, що ти передаєш світові, а не форма, в яку ти загортаєш, ну, власне, сама цукерка, а не оця обгортка. Ну, а ти особисто, які любиш слухати вірші? Верлібр чи римовані? Я скажу чесно, що мене останнім часом тошнить від верлібрів. Тобто я їх пишу, але слухати ні. Чудово. От ти ж ти згадувала Купідон. Так. Так? Відповідно, я розумію, що ти ходиш на першу каву. Ходжу зараз рідше, але інколи все. А які ще ти знаєш такі літературні, поетичні тусовки? Ну, Смолоскипівська тусовка, але зараз вона не функціонує, тому що ну, все через війну. А зараз є ще така штука, як літературні забави, які проводить Інгі Герда, моя знайома, і розказував Андрій. Ну, типу, вони запрошують одного автора, і автор один весь читає свої поезії. Ну, я хочу сказати, що такий формат мені не дуже подобається, бо, якщо чесно, це трошки нудно слухати весь вечір одного автора. Ну, може бути така думка, може бути. Втім, є люди, які приходять виключно на оцю групу, на цього автора, на цього письменника. Ну, на поетів, я тобі скажу, що приходять частіше всього там його дівчина, його найкращий друг і ще там якась група підтримки, наприклад. Ну, ти як журналістка, людина, яка працювала і працюєш фактично в цій професії, як ти гадаєш, чому так? Чому тільки його дівчина і там товариш? Тому що поезія нікому не потрібна. Ти знаєш, про це говорять виключно поети. Ті ж ті люди, які сприймають поезію, вміють читати поезію, люблять читати її, вони навпаки кажуть. Да. Да. Інакше б ваші вірші, ваші книги і ваші думки, віршовані чи у вигляді верлібру, елементарно ніхто б не купляв. Елементарно ніхто б не цитував.
елементарно не знав би. Але є люди, які купляють книги, які люблять читати ці вірші. Вірші, вибачте. Ну, але ж ми можемо прожити без поезії? Ми можемо прожити без будь-чого. Людина може звикати до будь-яких умов. Недовго, але можна. Ну, добре. Розумієш? Тож, я повторюся. Як ти гадаєш, чому? Чому поезія потрібна? Ні, чому чому на поезію, яка потрібна, не приходять? Або не знають, я б так сказав. Ну, можливо, люди щось шукають більше, ніж хліб з маслом. Ну, життя прекрасне, як бутерброд з маслом. З іншого боку. І з ковбасою. Чому, бачиш, ще цікавіше життя відбувається. Ну, може, це якийсь п'ятий елемент, от, який не вистачає в цьому житті. Якого не вистачає. Якийсь пазлик такий. Ну, добре. Ти товаришуєш, звісно, зі своїми колегами-поетами. Не з усіма. Я вважаю, що поети – це найжахливіші люди у світі. З ким ти товаришуєш? Я дружу з Катєю Барановською. Так. З Вадимом, це її хлопці. Вони були у мене на передачі, так. Так, ну, з ким товаришую? Ну, також товаришую з Поліжакою. З кимось з Купідону, от з Коржем ми раніше товаришували. А чому раніше? Ну, це довга історія, я навіть не хочу про це. Я маю дати невеличку справку. Олександр Корж – це також український поет, окрім всього. І він є та людина, яка наразі фактично керує першою кавою. Він організує, він розподіляє завдання на ній. У кого є можливість приходити в суботу на першу каву на годину дня, послухати або почитати вірші, ви там побачите його і всіх, кого ми зараз згадуємо. Так, і що Корж? Корж от проводив каву дуже довгий час, першу каву, модератор. Так. І можу розказати те, що Корж взагалі, по суті, це чувак, завдяки якому я переїхала в Київ. Зі Львова? Так, зі Львова. Ти у 16-му році поїхала у Львів? А що там робила? Працювала, жила. Львів – це взагалі була давня мрія моя. Ну, я вчила ще у Львові на заочці в Академії друкарства. І в мене була мрія просто там, ну, переїхати туди і саме жити. І я просто потім через деякий час здійснила свою мрію. І як? Мрія здійснилась? Мрія здійснилась, так. І, ну, там жити складно, тому що там немає нормальної транспортної розв'язки, вулиці не пристосовані до маршруток, до машин по центру міста. Там немає метро, і, тобто добиратися з одного кінця міста в інший – це займає дуже багато часу. Ну, так, якщо там на роботу, як люди добираються, я не знаю. Це дуже складно. Плюс в квартирах такі умови не зовсім пристосовані до сучасного життя. Ти в центрі жила там? Я і жила в центрі безпосередньо. Я жила на проспекті Свободи. І, до речі, я знімала житло у власника родича Івана Франка. Така цікава історія. Ти спілкувалася на цю тему з ним? Так, я спілкувалася. Що він розповідав? Ну, цікаві якісь факти? Ну, він взагалі франкознавець. Я не пам'ятаю, про що саме ми говорили. Просто зараз нічого конкретного, якщо у вас біографії, то я зараз не згадаю. Якщо ти... Ну, добре. Тоді я пропоную знову почитати твої вірші і нагадати всім про те, що ти поетка, в першу чергу. Добре. Зараз. Ну... Про кохання. Боже, як я люблю пізні сливи у жовтні. Безперервно повторює він і по черзі рахує її хребці. З першого до останнього. Потім цілує її потилицю і каже їй, що людина закохується тільки раз у житті. Більше такої не буде, як вона. Всі наступні смакують не як оті сливи з дитинства.
А вона говорить, що він не перший і не останній, кого вона любить. Що закохуватись – це все одно, що відлубувати кісточку з пізньої сливи, ще та забавка. Обгризати м'якість аж до червивої середини. Кого ти намагаєшся надурити? Ви всі однакові, повторює вона. Він по черзі перебирає снаряди, як її хребці, і скидує фото їй у приват. Вона вибирає не перший і не останній з написом «Кому вниз». «Ще рано, мала», – відказує він. «Я прошу, не втрачай голови. Це ще тільки початок війни». Слухай, ну два питання. По-перше, всі такі? Всі козли? Всі однакові? Ой, ну мені хочеться вірити, що ні. Хочеться? Да. Чудово. Ти виставляла, слухай, переходимо до наступного питання. Ти виставляла у себе в Фейсбуці на сторінці пост так. з приводу смерті засновника колективу «Кому вниз»? Да, одного засновника. Сергія Степаненка. Так. Ну, я його особисто не знаю. Ну, але музику ти слухаєш? Так, звичайно. Я була на концерті їхньому і навіть писала про них журналістський матеріал. Угу. А яку ще музику? Взагалі, яку музику ти слухаєш? Яку музику слухає поетка Іра Пам'ятай? Угу. Да. Ну, я можу сказати, що мої смаки протягом життя дуже змінялись. І от зараз, коли вже війна почалась, то я слухаю дуже багато саме української музики. От мені хочеться саме українське слухати. І ті ж самі партизанські пісні я почала слухати. І я почала захоплюватися саме традиційною українською музикою, фольклором. Так. І мені дуже подобається співи, коли які можна вживу почути. От, і я пам'ятаю випадок, я почала ще цікавитися етнографічними танцями. Я ходжу зараз в школу танців Божичі, з літа ще. І ми танцювали на Володимирській гірці. Так. Так, і там один раз пішов дощ, і ми не танцювали, але було багато людей з музичної академії, там, і люди, які, власне, займаються співами, цими танцями на більш професійному рівні, і вони співали, і це було дуже дійсно круто, і настільки мені сподобалось, що це не передати словами. Ти знаєш, я хотів тебе поставити тобі питання, чи ти любиш танцювати, танці і які. В принципі, ти сама дала відповідь на це. Угу. Ну, а наскільки ці народні, це ж народні танці фактично? Ну, традиційні українські танці, правильно. Ну, окей, традиційні українські танці. Що вони нагадують? Традиційні українські танці? Ну, як це, я не знаю. А що може нагадувати гопак? Ну, ви ж не гопак танцюєте? Ми гопак танцюємо. Ми вчимось танцювати гопак. До речі, це не так просто, як здається. Ні, гопак – це дуже складний танок. Так, він дуже прикольний, треба потрапляти в ритм, треба слухати, і, власне, це найголовніше – ритм. Ну, я думаю, що у поетів проблем з ритмом не повинно бути. Ну, в мене трошки є. Метроном тобі в допомогу. Тоніку пишу, тому дам. Говорячи, повертаючись до поетів, угу. От кого ти з українських сучасних, в першу чергу, поетів, вважаєш такими, які передрікають майбутнє? Майбутнє? В своїх віршах, так. А поет завжди може передбачити майбутнє. Тобто, поети, їх можна порівняти чимось фантастами, да? З пророками. З пророками. Тому що фантасти вигадують, а пророки все ж таки пророкують. Правду кажуть. Ну і хто з них? Хоча б одне ім'я, одне прізвище. На твою думку. Прям от написав вірш, а потім це здійснилось, чи що? Тараса Григоровича Шевченка читаєш зараз і розумієш, що він тоді писав і те ж саме. Класик. Ну, добре, я можу із таких прям величин, можливо, Дмитро Корчинський.
такий, що от, ну він класичний просто. Є поети класичні, є не, клас, не класичні. Ну ми зараз не розділяємо. Так, ну просто от класичні поети, вони якісь йдуть крізь час, можна так сказати. Ну це опис от вічних питань. Сказав Шевченко, ну так. Типу, він і був актуальний тоді і зараз. І завжди буде. Так, завжди для українців точно. Так. Ну, так, окрім Кричинського. Ну, кого ти порадиш почитати фактично? Поетів, які от увійдуть, я думаю, що все ж таки після смерті їх будуть читати, можливо, це Поліжака. Ну, я на це надіюсь, ти думаєш, що ні? Хочеться вірити? Да, хочеться вірити. Що з приводу поетичних зборів на Щоковиці? Не знаю, я туди не збираю. Поети? Я туди теж не збираю. Я кажу поетичних. Я не про цей мем, який ходив по... А ти знаєш якісь поетичні збори? Ні, я запитую, може ти знаєш? Ні, я не знаю. Бо це така, така гірка, знаєш, вона особливо, містична. Та, містична. Так. Взагалі поетки і поети – це відьми чи відьмаки? Так, напевно, трошки є. Ну, не всі, ну кожен по-різному. Ну це... давай говорити за них. Хто вони, ці відьми і відьмаки? Не знаю. От у мене інтуїція дуже добре розвинена. Я інколи можу передбачати майбутнє. Ну, не в крупних якихось масштабах, а в таких там для себе в житті. Ну, дивись, я, наприклад, вважаю, що наймістичніша персона в поетичному світі України – це пан Крюгер. А чому? У мене таке відчуття. У мене таке відчуття. Він філософ. Угу. Розумієш, філософія. В моєму баченні це близько до алхімії, а це вже... Багато хто з поетів філософи. Українських? Та, звичайно. Давай, хто? Дмитро Савченко. Так, і ще. Ну ладно, не багато. Не так багато. Ну я би ще відніс... До цієї групи людей чимось Варела Лозового. Варел, так. Східна філософія? Так, так. 100%. Так. Угу, до речі, послухайте подкасти на радіо Київ 98 FM. І там є передача з Варелом Лозовим. Дуже цікавий випуск був. До речі, от можливо Варел може передбачати майбутнє. От ти питав просто, я от згадала. Мені зразу не спало на думку, да, напевно. Це Варел. 100%. Ну, це не то, що може, що а так і є. Що я точно можу сказати, що Варел будує майбутню лексику української мови. Він вигадує нові слова, він викручує старі і робить новотвори. А це він точно. Хіба не архаїзми використовує? Ти розумієш, не тільки архаїзми, ось чому річ. Просто це авторські Він новотворить, слова. Він новотворить. Ось чому річ. Так, да, це класно. Так що... Це не всі вміють. Це далеко не всі вміють і так органічно і природньо, як він. Тому я раджу всім знайти поезію Варела Лозового і почитати також. Окрім того, що послухати так, передачу. Так, непогано. А ти можеш його запросити теж? Я, звісно, запрошую його, тому що у нас була вже передача, ми говорили з ним, і цей подкаст можна послухати. Але... Знаєш, на багатьох поетів не вистачає однієї передачі. Так. Я думаю, що ми з ним зустрінемося ще не один раз. Угу. Але таких людей теж не можна часто... Треба просто встигнути, бо Варел там дуже сумнівається в тому, скільки він проживає. Ну, я не сумніваюся, що довго. Я надію, я впевнений, що... я впевнений, що це триватиме і триватиме. Це якийсь чорний гумор, ти що вже? Він теж має бути, він теж повинно бути місце для чорного гумору. Ну що, перейдемо до віршів, послухаємо твою знову. Поезію. Знову і знову і знову. Я, до речі, дуже давно так багато не читала, от. Це прямо... Наша передача саме для того, щоб чути вірші і слухати їх. Добре. Вона пише йому у телеграмі: «Ти не виходиш на зв'язок вже 10-й день поспіль. Кожен день наче рік. А я навіть не знаю, чи живий ти досі. Кожна загибель – це чужа загибель. Аби не твоя, в цьому тяжко зізнатись. Але я молюсь, щоб це було дійсно так.
Я не бачила тебе з 24 лютого, а не кохались ми ще з минулої осені. Хто ж знав, що війна поцупить так несподівано твою совість, твої легені і усю твою награну зверхність? Хто ж знав, що ти зможеш поцупити мою тонкошкірість, залишивши на стегнах синці на згадку? Залишивши черствий хліб в холодильнику, пам'яті крихти, зім'яті простирадла по собі, в які ти загортатимеш когось іншого, більш невагомого і нещасного. Я відправляю сигнал СОС разом з нюцами і невчасними питаннями. Ти живий? Ти поранений? Ти мій? Бог підступний мовчить. Ти теж. Я чекаю, коли ти напишеш, коли заговориш, коли сплутаєш мене з нею нині і повсякчас. Я надіюсь, що знову прийду у тривожний сон, щоб на ранок ти довго згадував тіло і спростовував непідробну вмілість моїх долонь. Він читає усі її повідомлення і мовчить. Йому хочеться того ж самого, що і їй. Але всередині вже 10-й день поспіль проростає гіркий полин. Це особиста історія? Так. А в мене все особисте. Ну, ти не описуєш якісь речі, які тебе не стосуються, але які ти бачиш, чуєш? Ні, я так не роблю. Ну, можливо, тому що не можу, тому що я пишу про те, що от мені болить, я пишу про це. А не якісь відсторонені речі, які мене не стосуються. Ну, я в основному, загально, у тебе інтимна лірика. Так, але... В принципі. 70%, напевно, так. А що таке 30%? 30% – це стьоб. Це якби інша сторона мене. Ну, тут я, типу, така серйозна, драма, там, всі діла, а там, типу, я просто підриваюсь, все. А є стьоб? Звичайно. А ну, давай відразу. Добре, давай. Щоб порівняти. Але попереджаю, буде нецензурна лексика, тому хай слухачі закривають вуха. Або... Слухачі не будуть закривати вуха, але ми запікаємо. Добре. Британські вчені встановили, що верлібер погано впливає на чоловічий мозок. Особливо, коли він не знає, що таке верлібер. Особливо, коли він, крім Шеви і Лесі, з поетів душі нікого не їбав. Ну і, звісно, життя йде і все без коректур. Жирним крадуть зерно, і Запорізька АЕС скоро вибухне, і тоді там нам точно прийде всім Британські вчені довели, що перед вживанням верлібру чоловічий мозок варто змастити світлим фірмовим чи 17-15. Верлібер – це тобі не борщик зі сметанкою, це сальце з прожилкою. Жирне, щоб заковтнути, гостре, щоб не подавитись. Перед вживанням верлібру варто почитати сучасних класиків, у тому числі старого Андруховича або Жаданчика для розігріву. На закуску можна читнути і Поляжаку. І хоча він не зовсім верлібрист, а точніше зовсім верлібри про хом'яка після його прочитання заходять набагато краще, доведено. Британські вчені встановили, що Жадан, як і Поліжака, добре впливають на жіночий мозок. Він уповільнює процеси старіння і прискорює процеси пікапу. Тому при знайомстві з черговою німфеткою не забудь сказати, що ти знаєш Поліжаку особисто. І не кажи, що ти сидів. А якщо вже сказав, то не кажи, за що. І у тебе багато такого? Ну, трошки є. Де ти виставляєш свої вірші? Зараз тільки Фейсбук, Marginal Poetry називається, сторінка в Фейсбуці. Marginal Poetry? Ну, я зараз скидую собі на стіну, а туди репост роблю, щоб воно не загубилось, бо потім це все треба в збірку складати. Ну, от. Ти там бачиш коментарі на свої вірші? Так звані вподобайки. У себе на стіні, так. Да. Бачиш? Так, да, звичайно. В середньому скільки за один пост? Небагато. У мене... 10, 20, 50? Зараз, ну, типу, в середньому 30. Тобто це дуже маленька кількість в порівнянні, ну, наприклад, з, ну, там, такими поетами, як Поліжака, Марія Пономаренко, то у них там набагато, ну, там, по 700 лайків. Давай поговоримо про це. Да. Ти говорила, що вірші нікому не потрібні. Серед тих 30 вподобайок всі твої друзі?
Чи просто люди, які слідкують за твоєю творчістю? Буває, що не всі друзі. Не всі. Тобто... А в мене мало друзів, так що таке діло. Ну, друзів взагалі не буває багато. Так, не буває. Не повинно навіть бути багато справжніх так. друзів. Так, звичайно. Але то знайомі, товариші, якісь колеги, якісь, так, правда ж? Так. Їм подобається? Вони при зустрічі щось говорять тобі про це? Так. Інколи там після прочитання прям люди там підходять і кажуть, що дуже відгукується. Давай повернемось до твоєї фрази. Бо поезія нікому не потрібна. Угу. І порівняємо їхню реакцію людей, які ставлять подобайки і підходять до тебе, угу. і оцю твою фразу. Складається в одне? Не складається, але я скажу, чому я так сказала, що поезія нікому не потрібна, тому що це не те, що можна використати в житті. Ну, тобто, наприклад, ти там купив якусь річ, ти її використовуєш. Матеріальщина. А, так, а це не можна використати. Це духовний світ, який... Але це можна використати в розмові, тим самим показавши свій рівень. Ну, так. Зазвичай перед високим... Співрозмовник любить поезію. Дивлячись, як представити це, я би так сказав. Мені так здається. Але давай повернемось до твоєї перекладацької діяльності. Угу. Мене дуже цікавить це, тому що, наприклад, моя перша передача в концепції поезія «Київміста» угу. була саме з перекладачем Євгеном Волинським. А, угу, знаю я. До речі, раджу знову ж таки прослухати подкаст на сайті «Київ 98FM» задля того, щоб почути його переклади різних колективів, рок-колективів. А також інші. Воно багато їх. Послухайте, поцікавтесь, вам сподобається. Говорячи про твої переклади, я хотів би запитати і розглянути питання твоєї статті з воїном правого сектору Дмитром Козацьким? Ні, Дмитро Савченко. Дмитро Савченко. Угу. А є також попутне питання з мого боку. А чому твій вибір саме впав на ту статтю? Ну, по-перше, через постать, самого Дмитра. Да? Я відповідаю легко. По-перше, через постать Дмитра, а по-друге, через те, що ти у мене сьогодні в гостях. Тож розкажи про це. Угу. Ну, так, я можу розказати, як просто, типу, я в нього брала інтерв'ю. Я була на Закарпатті тоді. Бо це був початок повномасштабного вторгнення, угу. і я поїхала з Києва до своєї сусідки. І, до речі, мене дуже добре прийняла її сім'я. Такої гостинності я ніде не бачила, і наскільки там круті люди взагалі. І ніби потрапляєш в якесь абсолютно інше середовище людей з іншим менталітетом. Абсолютно. В чому це виражається? Я, наприклад, бачу їх такими самими, як ми. А ти був там? В Закарпатті? Так. І неодноразово. Ну, вони мені якісь відкритіші, щиріші і не такі відштовхують. Тобто у них менше оцього панцира, який є у киян. Mm. Ну, це от чисто спостереження. Mm. А що за панцир такий київський? Ну, це київський панцир, який необхідний для того, щоб жити в Києві. Мені здається, це не про Київ, це про великі міста. Можливо. Ну, от просто навіть я по собі суджу, що у мене з'явився оцей панцир, тому що раніше захисний такий механізм. Це великі міста. Угу. Це не про Київ. Ну, тут не проживеш по-іншому. Тебе розчавлять просто. Можливо. Угу. Я киянин, мені дуже... Ти звик. Я з народження звик. Так, да, мені складно. Складно сидить. Народився як черепашка. Так от, повертаючись до статті, я хочу сказати, що Іра зробила цю статтю англомовною для того, щоб прочитав і почув увесь світ, що відбувалося і відбувається, на жаль, тут. Знову ж таки, коментарі з приводу цього були? Ти читала англомовні коментарі на цю тему? Так, ну я ще договорю, типу, я от uh-huh. подзвонила йому, ми з ним домовилися про інтерв'ю в телефонному режимі,
Було дуже приємно спілкуватись. І потім, власне, я брала інтерв'ю українською мовою, а потім переклала на англійську. Ну, зрозуміло. Але в мене був редактор, тобто Петро Дачин. І він це, ну, редагував. Так. І тобто якісь там, наприклад, фразеологізми, то це все його. Я йому дуже вдячна за таку роботу класну. Він мені допоміг. Ну, там було дуже багато лайків, тому що Дмитро Савченко дуже пропіарив цю статтю, за що я йому дуже вдячна. І було дуже багато лайків і коментарів. От. Які коментарі? Мене цікавить саме коментарі іноземців. Ні, коментарів іноземців не було. А чи, як ти гадаєш, чи дійшла ця стаття в англомовний світ? Дійшла, звичайно. Ну, от «Київпост» — це ж так. Видання, яке пише про Україну на закордон, то, звичайно ж, там прочитали. Ну, але читають наші, да? Я так зрозумів, що коментарі ж наші були. Ну, як мені пояснював головний редактор, що у цього видання основна аудиторія – це діаспора, але я думаю, що не тільки діаспорянці читають. Ну, так, так. Можливо, там ще є 30%. Ну, наша головна аудиторія передачі «Поезія Київміста» – це, в першу чергу, кияни і ті, що живуть в області. Київська область. Через інтернет, звісно, можна послухати з будь-якої точки світу. Це зрозуміло. Угу. Тож давай зараз для них почитаємо знову вірші і послухаю. І ми послухаємо, а ти почитаєш. Добре. Але вже не смішний буде. Окей. Я не знаю. Можна прочитати вірш про те, як мене не взяли в ЗСУ? Давай, давай. Тебе не візьмуть в ЗСУ. Нічого особистого, просто ти жінка. Ти не підійдеш в артилерію, піхоту і в танкісти. Просто жінка не пристосована до армії, розумієш, мала. Таких, як ти, в армію не беруть. Навіть якби ти була чоловіком, тебе все одно не взяли. Бо кому ти тут треба зі своїм тонким внутрішнім світом і рожевими окулярами, які вщент розіб'ються об сурові армійські реалії? Твоє місце у ліжку, танцюй, мала, або йди плести сітки з іншими жіночками, такими, як ти сама. Плети мереживо із своїх попередніх коханців, а потім підстели це плетиво своєму наступному коханцю. Йому має сподобатись твоя особиста війна. Розкажи, це правда, ти ходила в ЗСУ? Як ходила? Ну, я відправила заявку, так. Так. Просто був набір, правий сектор набрав людей, я шукала роботу саме. І там був список цивільних професій. Спеціальностей. Да, спеціальностей. Ну, я побачила там вакансію HR, ну, і вирішила подати. Ну, типу, все. Ну, типу, я була готова до того, що це мобілізація, якби, і це, по суті, ну, треба йти і служити. Ну, тобто я хотіла, але мене відговорили і сказали, що типу, мені краще цього не робити, тому що, напевно, через те, що я не витримаю всього цього. Ну, і, напевно, воно так і є. Ми краплі в цьому океані. І це чудово. Наша передача фактично підходить до закінчення. Угу. То я хочу попросити тебе почитати вірш свого улюбленого поета. Так. Я хочу прочитати поезію Поліжаки. Якщо можна. Це дуже неочікувано, напевно. Чому? В лапках. Чому не очікував? Це ж кажу, в лапках. А, і до речі, ось подарунок тобі. Вау! Книжка «Поліжаки» – це видавництво «Люта справа». Це дуже круто. Шовтенька. Люди. Дякую. В пошуках щастя. Вау, це дуже круто. Дякую дуже. Прошу. У нас є перші подарунки. А я перша? Ти перша, хто дарує нам подарунки. Все, супер. Та я, якщо чесно, пішов на війну із-за баби. Вона ж така видна, навколо мужики роєм. Думав, хоч так на себе зверну увагу, хоча би. І стану її єдиним, героєм. От знаєш, все, що не зроблю, все якось не так. Дідько попутав, придумав собі Дульсінею. Як відшила мене, все пішло наперекосяк. Навіть здається, що війна почалась за неї.
І півроку від неї суцільна тиша. Як підкотить до горла, і хоч вовком вий. Написав, а вона мені, чуєш, у відповідь пише: а, це ти? Ну, привіт. Ну, я рада, що ти живий. У мене тут відчуття, що відпрацьовую якусь хуйову карму, хоч і не думав, що я настільки вже грішник. Ні, ну я розумію, що не те, щоб до біса гарний, так у неї завівся якийсь, блін, чмошний айтішник. І от чуєш, хоч це я повидло мішати з васабі, а по факту в кінцевім рахунку воно ж все не зря. Знаєш, чому мені легко стріляти в кацапів? А я уявляю, що то її ***ля. А вона ж мене всюди забанила, щоб, типу, не стежив. Але як переможемо, рано чи пізно, як не крути, позаводжу нові сторінки у соцмережах і перелайкаю заново всі її фоточки і пости. Це поліжака. Це просто ржач. Ну і тоді, наприкінець, останнє питання. Добре. Що треба пам'ятати про Іру Пам'ятай? Пам'ятати? Ой, ну це складно. Взагалі, в загальному контексті, чи як про людину? Пам'ятати треба те, що не можна переходити мої кордони особисті. Оце треба пам'ятати всім, напевно. А також, не знаю, те, що... Ну, можу сказати те, що так, на завершення, що колись поезія для мене була сенсом життя мого, дуже довгий тривалий період життя, але якось от повномасштабне вторгнення змінило моє світобачення цілком і повністю. І на перший план виходили інші речі абсолютно. Які? Хочеться просто допомагати Україні перемогти і українцям. І хочеться бути більш людяним і корисним для України. І, типу, оце типу, мене хвилює зараз набагато більше, ніж поезія. Це була передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ» 98 FM та «Іра, пам'ятай». Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто небо. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі совреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM.